Зрозумію. Двох тижневої, так, минулої. Молюся. І ну, те, що мене так, ну, що я почула для себе на тій зустрічі, коли Міхал казав про фальшиву покору, так? Ну, мене так, як, ну, як током вдарило. Бо я зрозуміла, що це про мене, так? Що, ну, є таке в мене, фальшива покора. Або за щирость. І, ну, Господь якось... Ну, з того часу і до сьогодні працює в моєму серці з гордістю так само, як, ну, дівчата казали, бо, ну, маю проблеми з цим. І, ну, типу, показав мені, ну, показав мені моє істинне серце, так? Яка я є. У мене був і сон, ну, були сни. І, ну, скажу таке, що Господь вчить мене зараз любити людей, так, всіх, ну, не вибирати, кого я маю любити, так, і бачити в людях прекрасне, так, тобто в кожній людині є оце щось прекрасне і щось добре. І мені дуже важко, ну, як виявилося, бо я працюю на роботі і... Якраз в мене робота пов'язана з, ну, з, якби, спілкуванням з людьми. І дуже, ну, дуже різні люди приходять, так? І якраз від тої зустрічі, от, після тої зустрічі, я не знаю, в той самий тиждень в мене, ну, прийшла одна людина, вона була психічно хвора, жіночка. І почала мене там звинувачувати, ну, взагалі ні в яких речах, так? І, ну, я спочатку якось із любов'ю, з лагідністю в мене вийшло, все добре, але потім, ну, дійшло до того, що я, ну, відчула якусь таку, якби, злість, та? І я зловила себе на цьому. Типу, що я маю злість до цієї людини, але вона насправді взагалі не винна в тому, що, ну, вона така. І Бог мені нагадав, що я маю бачити прекрасне в цій людині, так? Що я маю проявляти любов до неї і лагідність, так? Бо він такий. Він любить всіх, так? І, ну, він нас бачить тільки прекрасними. От, то я вчуся тільки цього. І, ну, дякую Богу, що він є такий, і він насправді хоче, щоб ми були такі, як він. Він хоче, щоб ми були такі, як він. І він робить все для того. А так в мене все, ну, якби добре, молитися. Ну, якби стараюсь молитися. Я дуже погано сплю. Ну, не знаю, скільки часу. Напевно, рік часу я от замітила, що встаю рівно в третій і не можу спати. Встаю в четвертій і не можу спати. І зразу, ну, я зрозуміла, Бог каже, так, помолися, так? І в мене була лінь. Ну, в мене є в списку цих 7 речей. По-перше, це лінь. Типу, щоб, ну, з Божою допомогою якось цього... позбавлятися, так, і спочатку, ну, мені було важко молитися, так, але зараз вже виходить, після тої зустрічі, взагалі, ну, дуже легко молитися вночі, так, от з третьої до четвертої, там, чи з четвертої до п'ятої, і я молюся вночі, і це дуже круто, і дуже багато просто підтверджень чула, що, ну, Бог реально буде людей до молитви саме вночі, що це... дуже великі речі відбуваються вночі, так, і в духовному світі, в нашому серці. Тобто, дай мені задати питання, то до того часу вже Господь готував твоє серце, щоб вставати вночі на молитви, так? Ну, так. Вже рік часу, так? Так, так, ага. Так. Слава Богу, вау. І дуже цікаво, що коли, ну, типу, якби я... ну, погано сплю, сказати, що я погано себе почуваю в день, то ні, ну, типу, що там не виспана, змучена, то нема такого, так. А якщо навіть десь колись я відчуваю, що мені потрібен відпочинок, я просто кажу, Боже, ну, я хочу відпочити, і я сплю цілу ніч, я дві ночі оцих я сплю, бо я просто попросила Бога, щоб він мені дав сон. Ну, якось так, типу, що, ну, в нього все під контролем. То може помолитися за нас, щоб ми вставали на молитву? Як тобі так, що нам приходить відповідь, то помолитися, щоб ми не спали, а вставали так треба. І не були змучені. Оце ключове, певно. Амінь. Дякуємо тобі. Слава Богу. Слава Богу за тебе. Слава Богу за тебе. Боже, дякуємо за твою дочку. Амінь. Чи ти хотіла ще чимось поділитися? Ну, я маю ще хіба свідчення не за себе, okay. А за дівчинку, яка вам давала
Та, де ви ночували. Ага. Вона розказувала дуже круті речі. Іринка. Іринка, та. Просто, ну, для мене це було теж просто вау. Вона казала, що ну, зустріч була дуже дивна, але їй дуже сподобалося. Вона каже, я була не готова, але хочу ще. Ну, типу, вона каже, я би дуже хотіла ще раз зустрітися з Міхалом. Я їм дзвонила. Вона казала, що їй був сон. Ну, після вашої зустрічі в неї був сон. Їй снилося велике високе дерево, яке було сухе. І на самому вершечку була дуже велика спіла груша, яку вона хотіла дістати, збити. Ага, і біля дерева був якийсь... в житті її чоловіка. Ну, це вона щось таке приблизно так зрозуміла і почула від Бога. Через цей сон вона казала, що їй завжди снилися якісь непонятні сни, а в той день, ну, після зустрічі, в ту ніч, вона мала такий конкретний Божий сон і розуміння. Вона каже, що це їй дало віри молитися, продовжити молитися за чоловіка, бо каже, що дуже важко їй з цим, типу, що він, ну, там, атеїст, невіруючий і дуже далеко від Бога. Але, ну, але каже, що оцей сон, ця зустріч просто вселила надію і віру, і каже, я не здамся. Амен. Так. Так треба думати. Дякую тобі, що ми не здаємося. Дякую.